торік на території Прикарпаття трапилось 3 пожежі у медичних закладах, які приймають хворих з COVID-19. Під час останньої у Косівській лікарні без жертв не обійшлось. Нагадаю, тоді у вогні загинуло 3 людей. Пізніше ще 2 померли від отриманих опіків. 15 квітня виникла пожежа в Долинській центральній районній лікарні, де рятувальниками було евакуйовано 37 людей. 15 травня сталася пожежа в Лисецькій центральній районній лікарні. Якщо у цих 2 пожежах постраждалих людей не було, то пожежа, яка мала місце у Косівській центральній районній лікарні 28 грудня минулого року, сталася найгірше. Загинули люди. Після трагедії рятувальники взялись перевіряти стан пожежної безпеки у лікарнях. Щороку, каже начальник головного управління ДСНС в області, виявляють одні й ті ж самі помилки. Це відсутність або несправність автоматичної пожежної сигналізації, незабезпечення закладів охорони здоров'я згідно вимог достатньою кількістю первинних засобів пожежогасіння, відсутність або несправність зовнішнього та внутрішнього протипожежного водопостачання, порушення експлуатації електрообладнання, відсутність блискавкозахисту, невідповідність вимогам шляхів евакуації. Всі ці недоліки відображені в актах та в приписах і вручені керівникам закладів охорони здоров'я до виконання. Крім того, медичний персонал не лише не дотримується, а й не знає елементарних правил, обурюється в службі з надзвичайних ситуацій. Хочу зауважити на відсутність з боку керівників дієвого контролю за станом пожежної безпеки, а також контролю щодо проходження працівниками закладів охорони здоров'я інструктажів та навчань з питань пожежної безпеки та практичних тренувань, як діяти в тій чи іншій небезпечній ситуації. Упродовж 2021 року рятувальники провели майже 100 протипожежних інструктажів. У навчаннях взяли участь близько 5000 осіб. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».